Привіт! Ви на каналі Олексія. І сьогодні я хочу вам розповісти свій досвід того, як я забрався на гору Фудзіяма і зійшов з нею всього лише за один день. Один день. Let's go! Для того, щоб піднятися на гору Фудзіяма, є 4 шляхи. Я вибрав один із них, називається він Йошіда шлях. Мені здалося, він найбільш такий підходящий для мене. Підготовка до походу у мене зайняла зовсім недовго. Якийсь рюкзак, теплі речі, про всяк випадок. Тому що на горі холодно. І маленький ножичок. Ось так. Щоб потрапити до підніжжя гори з самого ранку, я відправився з першим потягом. На вулиці навіть ще було темно. Я ще подумав, хто рано встає, тому Бог дає. І з таким гарним настроєм я прибув на станцію Фуджі. Я чомусь думав, що буде багато туристів і зі мною буде багато людей йти на гору, але виявилося по-іншому. Не так було багато людей, які б захотіли підніматися на гору з першої станції. Взагалі, якщо бути точним, то я був один. Ось так. Ось там це гора Фудзіяма. В цілому підніжжя гори Фудзіями воно ось таке. Багато лісів, все покрите мохом. І якщо на вулиці жарко, то ти просто обливаєшся потом з ног до голови. Поки йдемо ми по дорожці, розкажу вам про саму гору Фудзіяму. Отже, це діючий стратовулкан на японському острові Хьонсю, 90 кілометрів на південний захід від Токіо. До речі, ще пару слів про сам вулкан. Мене трішки теж це слово так хвилює. Вулкан, виверження. Так от, останнє виверження цього вулкану було в 1707 році. Після того вже не наблюдалось. Ось так виглядає підніжжя гори Фудзіями. Здається, це могили. Хоча не схоже, що це кладовище. Ось такі синтоїстські ворота, вони будуть часто зустрічатися на нашому шляху, тому звикайте до них. Отже, подивившись на карту, я побачив, що всього потрібно 7 годин, щоб піднятися на гору Фудзіяма. Тому я і спланував, що з 9 до 3 це буде якраз підйом на гору. Але помилка була в тому, що потрібно було підніматися. А це зовсім інше, чим іти просто по прямій дорозі. Отже, в цьому плані всі ці розрахунки мої повністю провалилися. Чи була у вас в житті ситуація така, що ви очікували одне, а сталося зовсім інше, майже протилежне? Саме це сталося зі мною. Народ, тільки що прийшов третю, десь між 4 і 5 зараз йду. Станції сил взагалі немає. Капець. Такий підйом. Чи я б довгий час не ходив в гори, чи це взагалі. Але ми продовжуємо рухатися далі. На годиннику 2 години 47 хвилин. Я дійшов до 5-ї станції. Подейкуди зустрічаються люди. Щось в мене голос пропадає. Кінець зв'язку. Здається, дійшов до 5-ї станції.
планував до 3-ї години на саму гору забратися, а зміг тільки до 5-ї станції дійти. Так буває. Хоча після цього справа пішла краще. Fuji Summit. Видно, що в когось не витримали носки. Це буддійський темпл. З такою гарною статуєю. Да, ось така вона дорога на вершину Фудзіями. Туманна. Сил майже не залишилося. Немає навіть, мій голос чомусь пропав. Але я продовжую йти. Якщо ви звернете увагу на ґрунт, по якому йду, то це застигша лава, і по ньому йти досить таки незручно. Звичайно, є участки, де досить таки гарно підготовлені, є доріжка, але є участки, де треба, знаєте, от просто лізти такі майже на вкарачках. Це ще не вершина гори. Окей, let's go. Продовжую рухатися. О, а зараз рух почав ще вертикальніше, ніж раніше. О май гад. Ви тільки подивіться, яка краса навкруги, це просто захоплююче. В цьому, мабуть, і є вся ізюминка походу. Коли складно на початку, багато яких труднощів ти не очікуєш, але ти знаходиш шляхи, як їх подолати. І потім ось така краса тебе зустрічає. Ще один такий важливий момент – це вода. Мені постійно не вистачало води. Знаєте, коли йшов, постійно таке зневоднення було. І хотілося пити, пив все, що було. Добре, що там продавалось. Але з кожним кілометром вода становилась дорожчою. Потрібно було платити більше. Тому беріть це до уваги. І набирайте багато води. З 3 по 6 годину я пройшов шлях від 5-ї станції до вершини гори Фудзіями. Нарешті. Я такий був радий та щасливий, що я підкорив гору Фудзіяму. А далі був спуск, бо я не планував залишатися, ночувати там. І прийшлось дуже-дуже швидко повертатися. Тому весь шлях назад з гори я майже біг. Ось так було. Але добіг і все ж таки повернувся додому в той же самий день. Що ж, дякую за те, що ходили зі мною на гору Фудзіяму. Надіюсь, вам сподобалося. Пишіть в коментарях ваші питання, думки. Ставте лайки, шерте друзям це відео. Бережіть себе і своїх рідних. Щасливо, ще побачимось.